Повідомлення американського посольства у Москві стало несподіванкою не тільки для росіян, але й для американських журналістів, які висвітлюють роботу Держдепа. Короткий сухий текст. Амбасадор Джон Саліван завершив свою роботу в неділю. Залишив російську столицю. Пані Елізабет Руд виконуватиме його обов'язки до прибуття нового глави дипмісії. Ну і для хвилювання були причини. Адже в дипломатичній практиці посла зазвичай відкликають для консультацій в період найбільших конфліктів між країнами, ну а відкликають зовсім. Або щоб понизити рівень дипломатичного представництва. Або перед тим, як розірвати дипломатичні відносини, або взагалі перед війною. Тут який випадок, почала цікавитися преса. Журналістів заспокоїли, сказали, Саліван завершив роботу в Росії в рамках запланованої дипломатичної ротації. Кажуть, пропрацював майже 3 роки із лютого 2020-го. І, мовляв, в середньому всі амбасадори саме стільки і перебувають на посаді. Дипломатичні джерела кажуть, що про зниження рівня диппредставництва США в Росії не йдеться. У Державному департаменті пояснили, що адміністрація Байдена збирається найближчим часом оголосити кандидатуру нового посла в Росії, а поки навіть претендентів не називають. Щодо Салівана, кажуть, його висунула на посаду ще адміністрація Трампа. Президент Байден щойно прийшов до влади, попросив дипломата залишатися в Росії, ну а тепер готовий замінити. Начебто все за процедурою, все добре, але джерела у дипломатичних колах кажуть, що це не зовсім так. І те, що відбувається, і те, як це все відбувається. Прозорий натяк для Москви. Ну і ось аргументи. По-перше, коли посольство повідомляє про від'їзд амбасадора, ну і де? В Москві, постфактум. А коли це попередньо не анонсував Держдеп, це вже незвично. Ще більш незвично, що Салівана відкликали, а заміни йому немає. Поки кандидатуру внесуть, поки розгляне Сенат, можуть минути тижні, а то й місяці. Дуже часто, навіть після оголошення про відставку, посол перебуває у країні призначення до моменту, поки не прибуде дипломат, який його замінить. Ну а щодо Росії так не зробили, залишивши за старшого тимчасову повірену пані Руд. Але й вона вже на валізах. Місяць тому Байден номінував Елізабет на посаду посла США у Туркменії, тобто і вона збирається залишити Москву, щойно призначить. І всі знають, що тимчасова очільниця в Росії ненадовго. Її теж скоро передаватиме ключі від кабінету комусь підлеглих. Ну і все це, як я почув в американських дипломатичних колах, має стриманою дипломатичною мовою підкреслити, продемонструвати, що у Вашингтона немає про що домовлятися з Москвою, що Штати не збираються це робити і тому залишають посольство так надовго без першої особи. Що стосується Росії, Москва не планує ані відкликати, ані замінювати свого амбасадора у Вашингтоні, але з ним інша біда. Американські чиновники уникають не тільки особистих зустрічей, але навіть і телефонних розмов. Бо раніше російський посол міг такі зустрічі призначати на високому рівні, на них погоджувалися, щоб через нього передати якісь сигнали Кремлю. Ну а тепер всі тільки офіційними каналами, через дипломатичні ноти, на які, як мені сказали, іноді незвично довго відповідають. Ну і при цьому Держдепі наголошують, кого б в майбутньому вони не призначили послом до Москви, скільки б це часу не зайняло. Ця людина, процитую, буде беззастережно засуджувати війну і залишатися непохитною в своїй прихильності до підтримки суверенітету і територіальної цілісності України, як, власне, це робить і адміністрація Байдена в цілому. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.